Четвер, 9 липня, на календарі в ефірі програма «Час». Сьогодні у випуску дивіться про таке. Тестування на коронавірус, метод ІФА, довгоочікуваний ремонт, кошти на реконструкцію, освячення військового містечка, підтримка захисників, проблеми лікарні, фінансовий резерв. У 89 закарпатців за минулу добу підтверджено коронавірус методом ПЛР. З них 13 медичні працівники та 4 дітей. Протягом минулої доби, 8 липня, за екстреною медичною допомогою звернулися 356 пацієнтів. З них 47 з ознаками гострої пневмонії і 34 з підозрою на COVID-19. За добу, що минула, зареєстровано 5 летальних випадків хворих із встановленим діагнозом COVID-19 на Закарпатті. Загалом за добу в Україні виявили 810 випадків коронавірусу. На жаль, 21 людина померла. Тестуванням закарпатців на коронавірус у краї займаються 5 лабораторій – 3 державні та 2 приватні. Всі вони зараз перевантажені роботою у зв'язку з погіршенням ситуації з поширенням інфекції в області. Найточніший спосіб підтвердження COVID-19 – це метод ПЛР, який вимагає від працівників чималих зусиль та доволі тривалий по часу. Тому зараз широко почали застосовувати метод ІФА. Що це за методика, чим відрізняється від ПЛР та в яких випадках застосовується, розкаже Ірина Ковальчук. Ріст рівня захворюваності на коронавірус в Закарпатті призвело до збільшення навантаження лабораторії, адже саме тут від лабораторного підтвердження залежить доля і подальший маршрут пацієнта з підозрою на COVID-19. Так, в Закарпатському обласному лабораторному центрі працює без вихідних 2 лабораторні бригади, починаючи з 28 березня. Наразі потужність центру 200-300 досліджень на добу. Якщо ще місяць тому для аналізу поступало в середньому від 300 до 400 взірців на добу, то зараз 600-700 щодня. Золотим мозівським стандартом, який вважається найточнішим, на сьогодні вважається ПЛР-тест. Обов'язковому тестуванню методом ПЛР полімеразно-ланцюгової реакції на визначення РНК збудника вірусу у нас підлягають хворі із підозрілими випадками, тобто якщо є чітка клініка, котра відповідає COVID-19. Наразі підлягають на тестування всі пневмонії, яких є хоча б якась підозра на вірусну. Але зараз пневмонії такі пішли атипові, що ми, в принципі, всіх їх тестуємо. Крім того, обов'язковому тестуванню методом ПЛР підлягають особи, які потребують планової госпіталізації і контактні з інфікованими, якщо можливо зробити аналіз впродовж доби. Є пріоритети. Кому робиться безкоштовно. Да? Перший пріоритет – це хворі, які знаходяться на стаціонарному лікуванні у закладах першої, другої і третьої хвилі. Перша хвиля – це перший пріоритет. Це робиться для того, щоб ми могли вчасно не затримувати хворих на нашому етапі, а могли зафіксувати їх видуження і виписку із стаціонара, і тим самим звільнити місця для хворих, які можуть поступити з районів області в наш заклад. Другий пріоритет – це хворі, які знаходяться в стаціонарі з підозрою на коінфекцію. Також дуже важливо, правда, для того, щоб установити, є діагноз, немає, і розподілити потоки хворих по їх маршрутизацію. І перше, і третє – це медичні працівники. Всі інші – це четверта, п'ята і так далі. Незважаючи на високі показники краю, охоплення населення тестуванням потужностей бракує. Наразі лабораторії перевантажені, тому діагностику проводять методом ІФА. Метод імуноферментного аналізу ґрунтується на тому, що при з'єднанні з відповідними реагентами утворюється комплекс антиген-антитіло, тобто він вже показує якби реакцію організму на сам збудник. Тобто ПЛР – це присутність збудника, а метод ІФА – це є реакція організму вироблення імунітету. Якщо ми говоримо про імуноглобулін М, це є показники гострого процесу, тобто що зараз людина хворіє, вони з'являються приблизно на 14-й день захворювання. Якщо ми говоримо імуноглобулін G, це може свідчити про те, що людина вже перехворіла і зараз є реконвалесцентом, тобто в неї вже сформувався імунітет. Метод ІФА досить точний і чутливий, робиться автоматизовано з мінімальним людським втручанням, щось на кшталт швидких тестів, а також недорогий і виконується майже удвічі швидше, ніж ПЛР. Для порівняння, за 4 години можна дослідити 96 взірців методом ІФА, а ПЛР, залежно від якості обладнання, 24-48 взірців за 9 годин. Варто додати, позитивний імуноглобулін М, виявлений ІФА, все рівно потребує підтвердження методом ПЛР. Тобто на основі результатів ІФА діагнози не ставляться і не знімаються. Всі контактні підуть на дослідження методом ІФА на імуноглобуліни М після того, як 14 днів вони пройдуть самоізоляцію. Медичні працівники, вони мають обстежуватися планово кожні 14 днів, незалежно від того, надають вони медичну допомогу хворим з ковідом чи не надають. Тут також тестування вибору – це метод ІФА. Силові структури, такі як Національна поліція, ДСНС, Національна гвардія, також
також підлягають тестуванню методом ІФА один раз на місяць. Тестування методом ІФА паралельно з ПЛР сприятиме розвантаженню усіх 5 лабораторій краю, пришвидшить діагностику, відповідно лікування та одужання пацієнтів. Цей напрям в Закарпатті тільки набирає обертів, тоді як в інших регіонах країни кількість обстежень двома методами практично одинакова. Тячівська районна лікарня, яка є лікарнею першої хвилі для госпіталізації хворих із коронавірусом, уже понад 2 місяці не отримує пакет медичних послуг, передбачений НСЗУ на лікування пацієнтів із COVID-19. Відповідно, і лікарі не отримують обіцяні доплати у повному обсязі. Чи є в установи фінансовий резерв, дізнавалася Ірина Марків. Ще на початку епідемії коронавірусу в Україні урядом було прийнято постанову, згідно з якою НСЗУ має платити медичним установам за лікування пацієнтів з COVID-19. Документ передбачає надання Національною службою здоров'я України окремих пакетів медичних послуг, зокрема ліків та медичних виробів, доплати лікарям, які працюють з хворими на COVID-19, та саме лікування таких осіб закладам, визначеним для госпіталізації пацієнтів з коронавірусом. До переліку таких установ належить і Тячівська районна лікарня, куди наприкінці березня госпіталізували 2 перших інфікованих недугою. У нас почали лікуватися хворі ще з кінця березня, які були виявлені 2 чоловік, це 30 березня. За цей період ми отримали пакет послуг НСЗУ за квітень місяць. До сьогоднішнього дня ми не отримали пакет послуг. Травень, червень, липень, місяць, ми ще нічого. Не підписані пропозиції від НСЗУ щодо пакету послуг до нас не поступило. Лікарні, які були включені до першої хвилі для госпіталізації пацієнтів з коронавірусом, обов'язково мали відповідати умовам надання послуг. Для цього, щоб надавати, були вимоги, які ставили перед лікарні, має бути якесь забезпечення кадрові, забезпечення обладнання. Ми всі вимоги ті виконали, не було на той момент, тільки у нас питання стояло по газовому аналізатору, де було подано гарантійний лист, що ми його закупимо на протязі там 1 місяця. На сьогодні газовий аналізатор у нас закуплений, введений в експлуатацію. Керівник додає, фінансування НСЗУ сподівається отримати якнайскоріш. Наразі ж доплати лікарям, медикаменти і все інше компенсовують із інших 9 пакетів медпослуг. Надіємося дуже, велика у нас надія є, що Національна служба законтрактує нас. Тому що за цей період ми використовуємо кошти, немалі використовуються, які це для медикаментів, засобів індивідуального захисту, дезінфікуючих, дорахування до заробітної плати працівникам, які працюють з ковідними хворими. Оце все зараз лягло на плечі інших пакетів, які лікарня отримала. Чоловік підкреслює, резерви вичерпуються. Наразі лікарі отримують доплату не у обіцяному розмірі 300%. Та й невдовзі родичі пацієнтів з коронавірусом будуть змушені самостійно купувати ліки. Зараз приходиться, на жаль, що частину ліків ми не зможемо всі забезпечувати, значить приходиться купляти і самим родичам хворих, які в нас лежать. Ну, компенсуємо, частково компенсуємо, не повні, скажімо, 300%, ми собі дозволити на сьогодні не можемо, щоб виплатити заробітну плату. Да, можемо дозволити там 100% це оплатити працівникам. Якщо буде пакет, ми отримаємо за попередні місяці, ми зробимо дорахування і виплатимо. Станом на ранок 9 липня у Тячівській районній лікарні знаходяться на лікуванні 76 хворих із коронавірусом, 6 з них у важкому стані. Тож ситуація не найкраща. Федір Яринич розповідає, раніше в лікарні використовували до 30 кисневих балонів у місяць, а останніми тижнями – подеколи до 20 у день. Щодо кількості ліжкомісць зорієнтував нас директор установи. У нас є діюче інфекційне відділення на 25 ліжок і було розгорнуто ще на 35, всього 60 ліжок. Коли почалася друга хвиля, ми побачили, що справитися з цією ситуацією не вдасться на цих ліжках. І щоб нормально забезпечити надання умов, ми розгорнули до 105 ліжок. Це за рахунок інших перепрофільованих відділень. Це неврології, кардіології і терапії. Також третій поверх терапевтичного корпусу відвели під обсервацію для медиків, які працюють з пацієнтами з коронавірусом, аби ті після відпрацьованої зміни змогли переодягнутися, поїсти, відпочити. Ну і ще однією проблемою, яка не втрачає актуальності, залишається затримка результатів ПЛР-тестування. Дуже рідко буває, щоб там ми отримали на третій день. Це дуже рідко у нас буває. Ну, це, як правило, тиждень, то більше приходиться. Ну, складнює лікувальний процес, дотримання протоколу. Ну і так далі, тому ці речі, де воно складує для як для пацієнтів, так і для медичного персоналу.
Ну і наостанок директор КНП наголосив, ситуація з поширенням недуги не зміниться, якщо люди продовжуватимуть нехтувати карантином, рекомендаціями МОЗ, Кабміну та й самих медиків. Адже дуже часто до лікарні потрапляють хворі у важких станах, які займалися вдома самолікуванням. Лікарня Святого Мартина в Мукачеві опублікувала тарифи на медичні послуги. Платні послуги діють лише в тому випадку, якщо у клієнта немає направлення від сімейного лікаря. Днями виконавчий комітет Мукачевської міської ради підтримав рішення про затвердження вартості надання платних медичних послуг, які надаються КНП «Мукачевська ЦРЛ». Розрахунок собівартості платних медичних послуг у Мукачевській ЦРЛ здійснювали за принципом класифікації витрат та розрахунку фактичної собівартості. Тарифи на платні медичні послуги економічно обґрунтовані та затверджені, виходячи з фактичних витрат по кожному дослідженню та послузі. Зауважимо, що платні послуги діють лише для тих, хто не має електронне направлення від сімейного лікаря. Сьогодні голова обласної адміністрації розповів про ситуацію з коронавірусом у краї, наслідки паводку, говорили і про ЗНО, як пройшла кампанія та які її результати. Більше в наступному сюжеті. У Закарпатській області 3622 людей інфіковані, 89 за останню добу. Треба звернути увагу, що у нас останній тиждень це практично мінус 3% динаміки зростання, що всі в нас відповідні надії про те, що ті обмеження, які були запроваджені, в тому числі в першу чергу в Закарпатській області, вони дають свій ефект. Зважаючи на завантаженість лікарняних ліжок, на комісії ТЕБ та НС ухвалили рішення залучити лікарні 2-го та 3-го рівня районні медустанови. Контрактування послуг ковід для лікарні – процес не швидкий, визнає голова обласної адміністрації. Всі документи, які необхідно було підготувати, направлені. Зараз чекаємо, що ці пакети будуть відкриті. Йдеться про високий рівень завантаженості лікарень у районах, адже великі спалахи в тих районах, де проводили масові заходи за участі великої кількості людей, без урахування карантинних вимог, ну й ніхто не відміняв носіння масок та дезінфекцію рук. Хочу звернутися до краян з проханням продовжувати дотримуватися саме цих обмежень карантинних, на які ми і так, скажімо, дуже збалансовано вийшли на сьогодні, використовуючи той люфт, який можна запровадити, наприклад, щодо ресторацій. І звертаюся і до керівників ТРЦ, до керівників ринків, до представників релігійних установ, єпархії, для того, щоб з проханням все ж таки надалі продовжити, ще маючи таку негативну динаміку, продовжити ті обмеження, які у нас є. Дивлячись на ту кількість інфікованих в порівнянні з кількістю населення в Закарпатті, ми стоїмо на порозі можливого повернення до першого етапу карантину. Але розуміємо, що економіка має працювати, що у нас літній період, що у нас основним економічним драйвером є туристична галузь, рекреаційна. Хочу звернути увагу, що саме ці об'єкти ми не закривали. Ані санаторії, ані курортні об'єкти. Розповів голова ОДА про наслідки негоди в червні. Закарпаття отримало з резервного фонду Кабміну 30 мільйонів щодо майна. Просять в уряду 179 мільйонів на комунальне майно. Загальні збитки в області – 338 мільйонів. Відповідно до 811 розпорядження Кабінету міністрів України, частина грошей йде в першу чергу, це першочергова необхідність, на відновлення і відшкодування збитків, що були заподіяні фізичним особам, населенню. Це зруйновані будинки, пошкоджені, ті, що потребують ремонту, ті, що відселяються, або ті, що під загрозою відселення. Вони їх розділили на три категорії. Перша категорія – це зруйновані будинки або жертви. Слава Богу, у нас жертв немає. 300 тисяч ми виділяємо. Друга категорія – то, що потребує капітального ремонту, 50 тисяч. І ті будинки, які потребують ремонту, або садиби, господарства – 20 тисяч. Рахівський та Міжгірський райони на ці потреби отримують 6 мільйонів гривень, ремонтуватимуть і дороги, що постраждали внаслідок повені в Лупушному та Ясіня. На Закарпатті через 196 пачок сигарет українець втратив мікроавтобус. Підозру прикордонників викликав мікроавтобус марки «Мерседес», яким на виїзді з України через пункт пропуску Дякове прямував 34-річний громадянин України. Було ініційовано поглиблений огляд транспортного засобу, у ході якого з'ясували, що водій мікроавтобуса запакував контрабандним тютюном конструктивні порожнини, розташовані у днищі транспортного засобу. Під час спільного прикордонно-митного огляду зі сховку українця дістали 196 пачок сигарет. Сума оцінки тютюнових виробів склала
склала 9,5 тисяч гривень, вилучене авто оцінили у 452,5 тисячі гривень. На Закарпатті у чоловіка при перетині кордону знайшли старовинні ікони. 37-річний чернівчанин на мікроавтобусі марки «Мерседес Спрінтер» їхав до однієї з країн ЄС. Чоловік перетинав кордон на митному посту «Дяково» автомобільний і обрав зелений коридор, інформує прес-служба Закарпатської митниці Держмитслужби. Втім, під час проведення митного огляду інспектори у багажному відсіку транспортного засобу серед особистих речей виявили старовинні 3 ікони і 4 картини, на перевезення яких через митний кордон України необхідні відповідні дозвільні документи. Водій одразу зазначив, що ці речі передали йому у Чернівцях малознайомі особи для перевезення в ЄС за зазначеною адресою. Наразі документується порушення митних правил за ознаками статті 483 Митного кодексу України, в рамках якого проводитиметься експертиза щодо історико-культурної належності виявлених ікон та картин. Закарпатські рятувальники двічі за добу допомагали туристам у Карпатах. Перше повідомлення до ДСНС Закарпаття надійшло 7 липня о 14:00. З'ясувалося, що під час проходження туристичного маршруту в районі гори Гимба Міжгірського району один із відпочивальників травмував собі ліву ногу і потребує допомоги. Потерпілому 24-річному мешканцю міста Харків було надано першу медичну допомогу і доправлено до села Пилипець. Від транспортування до медичного закладу турист відмовився. Вже о 20:20 також 7 липня за допомогою до гірських рятувальників звернулися дві мешканки столиці. У телефонному режимі 26-річні киянки розповіли, що подорожуючи Карпатами в районі озера Бребенескул Чорногірського хребта Рахівського району, вони втратили орієнтир і заблукали. Окрім того, попали під сильний дощ і дуже змерзли. О пів першої ночі 8 липня заблукалих туристок знайшли і доправили до села Богдан, що на Рахівщині. На щастя, стан їх здоров'я був задовільний і медичної допомоги вони не потребували. 29 червня 2020 року було відкрито усі пункти пропуску на українсько-угорському кордоні. Нагадаємо, у зв'язку з карантинними обмеженнями працював лише Захонь-ЧОП. Більше про роботу КПП «Дзвінкове», КПП «Косино», «Лужанка» та «Вилок» дізнаєтеся вже за мить. 29 червня 2020 року між Україною та Угорщиною було відкрито всі пункти пропуску. Зі слів міністра закордонних справ Угорщини Петера Сіарто, метою ухвалення рішення про відкриття всіх пунктів пропуску було зменшення часу очікування громадян на кордоні і ліквідація великих черг. Ми відвідали 4 КПП – Дзвінкове, Косино, Лужанку та Вилок – і промоніторили ситуацію. Розпочали з Дзвінкова. Автомобілів практично нема. Даний пункт пропуску функціонує з 8 години по 19 годину київського часу. На даний час пункт пропуску відновив функціонування з 29 червня 2020 року. На даний час здійснюється пропуск осіб, транспортних засобів. Відсутні черги і на КПП «Вилок» та «Косино». Прикордонники кажуть, що основна категорія людей, які перетинають тут кордон – місцеві жителі, які їдуть або відвідати близьких, або працюють на території країни-сусідки. Основна категорія громадян, які слідують через даний пункт пропуску – це місцеві жителі, які слідують в прикордоння суміжної сторони для відвідування своїх близьких родичів. На даний час працюємо в плановому режимі, зривів роботи немає. Незначні черги на цих КПП пояснюють ще й тим, що транзит через них заборонений. Підтвердженням тому є ситуація на Лужанці. Тут людей та автівок більше, проте люди кажуть, що причина не в роботі української сторони. Не знаю, венгри не працюють, чи що у нас так? Немає черги, але венгри дуже повільно працюють. Там треба страховки, перевіряють кожну людину, потім відбитки пальців беруть. І, ну, за рахунок цього затримується черга і дуже довго трестає. Значних накопичень транспортних засобів в пунктах пропуску на кордоні з Угорщиною немає. Єдине, де час від часу спостерігаються незначні накопичення – це пункт пропуска Лужанка. Адже ви розумієте, що саме цей пункт пропуска використовує та категорія громадян, які їдуть на працевлаштування транзитом через Угорщину, а також та категорія осіб, які використовують територію Угорщини для транзитного проїзду до місць відпочинку. Відновлення туристичного потоку є безумовно позитивним моментом. Разом з тим, задля уникнення непорозумінь українців закликають ознайомитися з правилами перетину кордону та перебування в країні, до якої прямують, наприклад, за допомогою додатку. Тут є перелік категорій громадян, яким дозволений в'їзд та за яких умов він здійснюється. Варто додати, що є вимоги для в'їзду в Україну. Що стосується іноземців, мають мати страхові полюси, які покриють витрати на лікування у разі захворювання на COVID-19.
Також, якщо громадяни прямують із червоної зони, у цих громадян має бути встановлений додаток «Дій дома». І далі вже вони перебувають на території України згідно вимог, які є зазначені у цьому додатку. Як можна було побачити, відчутних черг на українсько-угорських рубежах наразі не спостерігається. Якою буде ситуація надалі та коли для транзиту відкриють інші КПП, інформуватимемо в наступних випусках. І далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути у випуску від 9 липня. У четвер, 9 липня, Комітет із питань фінансів, податкової та митної політики рекомендував Верховній Раді внести до порядку денного сесії та прийняти за основу законопроекти, спрямовані на розвиток галузі електротранспорту та стимулювання його попиту в Україні. Ініціатором законопроектів є народний депутат від Ужгородського мажоритарного округу Роберт Горват. Серед співавторів також група народних депутатів від Закарпаття, представники групи «Довіра» Василь Петьовка, Валерій Лунченко та Владислав Поляк, «Слуги народу» Ігор Кривошеєв, Михайло Лаба, Анатолій Костюх та представник «Батьківщини» Іван Крулько. Автори проєктів пропонують до 31 грудня 2028 року звільнити від ПДВ і мита обладнання та комплектуючі для виробництва електротранспорту, до 31 грудня 2033 року звільнити від оподаткування прибуток, отриманий від реалізації електромобілів, електродвигунів, батарей та зарядних пристроїв. Водночас українцям, які купують електрокари, планують надати податкову знижку із ПДФО з 2026 до кінця 2030 року і продовжити звільнення електромобілів від ПДВ до кінця 2025 року. Обов'язковою стане частка публічних закупівель електромобілів на менше 50% від загальної кількості придбаного транспорту до 2030 року. Додамо також, що листи голові Верховної Ради на підтримку електромобільних законопроєктів уже надіслали мер Львова Андрій Садовий та голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. Зауважимо, що пільгове оподаткування імпорту електрокарів, запроваджене протягом минулих років, уже збільшило кількість везених автомобілів на електротязі із 1706 одиниць у 2016 році до 7542 одиниць у 2019. 10 років очікування. На Закарпатті добудують Буштинський міст. Голова Закарпатської ОДА під час робочої поїздки в Тячівський район оглянув стан мосту у селищі міського типу Буштино. Наразі там використовують старий міст, який знаходиться в аварійному стані. Поряд почали будувати новий ще у 2006 році, але з 2008 роботи не ведуться. Міст у Буштині – це частина траси державного значення Н-09 Мукачево-Рогатин, який має важливе стратегічне значення. У разі пошкодження переправи об'їзд складав би десятки кілометрів. Держава цього року виділила на добудову мосту 34 мільйони гривень. Однак були неврегульовані питання щодо проекту. Олексій Петров звернувся до ДАБІ пришвидшити розгляд документів, і днями інспекція таки надала дозвіл, будівельники можуть розпочинати роботи. Дорогу від Тячева до Солотвина ремонтуватимуть. Ділянка траси Н-09 державного значення давно потребувала реконструкції. Про те, хто виграв тендер на проведення робіт, яка сума коштів закладена на ремонт та коли ж він розпочнеться, дізнавалася Ірина Марків. Днями у мережі на офіційному сайті «Прозоро» оприлюднили інформацію про завершення торгів на поточний середній ремонт автомобільної дороги державного значення. Відтак, вже незабаром на частині траси H09 від Тячева до Солотвина розпочнуться ремонтні роботи. Відрізок цієї автодороги ОСМТ Тересва латаний, перелатаний. Місцеві наголошують, ремонт тут вкрай потрібний. Вулиця у нас народна, дуже погана, весь час її ремонтують, але ніяк не зроблять. То полатають зверху, машини пару раз прийду, бо тут машин страшно багато їздить, і весь час ями. Страшна дуже дорога, дуже б хотілося, щоб її зробили. На забор, йдеш вулицею, забори весь час мокрі, йдеш вулицею, вимастять тебе машини. Коротше, страх божий, що робиться. Стараються, тепер роблять, я б не казала, що не роблять. Ті взагалі були такі ями, що дому тут немало. Тепер нормально. Проведений тендер, 6 липня заключена угода ШИБУ-77 на ремонт ділянки дороги національного значення 09, це від Тячева до Солотвина. Фірма-переможець, до речі, наразі проводить ремонт на відрізку даної дороги від Буштина до Тячева. Підрядник, який виграв так само тендер на цю ділянку дороги, це та ж ШИБУ-77, про її якість, я думаю, що люди бачать і оцінюють позитивно. Сподіваємося, що таким чином ми станемо на півгодинки, на 40 хвилин ближче до Ужгорода і до обласного центру. Фінансування державне. Очікувана вартість робіт – 526 мільйонів 942 тисячі гривень. Гроші були виділені
17 квітня Кабінетом міністрів. Про це неодноразово зверталися народні депутати від Закарпаття Василь Васильович Петьовка. Замовником виступила служба автомобільних доріг в Закарпатській області. Сума укладеної угоди понад 526 мільйонів. І кошти фінансуються за рахунок Державного дорожнього фонду. Пан Ігор додає, мають сподівання, що цьогоріч дорога державного значення H09 в межах Тячівського району буде відремонтована. Адже це значно скоротить час на подолання відстані до обласного центру та інших населених пунктів. Ремонт автошляху має розпочатися всередині липня. Вчора, 8 липня, близько 19:00, до поліції Перечина надійшло повідомлення про ДТП із потерпілими на вулиці Ужгородській. На місці події встановили попередні обставини дорожньо-транспортної пригоди. Водій мотоциклу марки «Хонда», рухаючись вулицею у напрямку центру, допустив зіткнення з автомобілем «Шкода», який був припаркований з правого боку на узбіччі. Внаслідок удару 37-річний водій двохколісного транспортного засобу отримав численні травми і був негайно госпіталізований до районної лікарні. Під час медичного освідчення у нього виявлено 2,73 проміли алкоголю у крові. Під час проведення перевірки поліцейські з'ясували, що чоловік взагалі не має водійського посвідчення, а транспортний засіб, на якому він скоїв ДТП, не зареєстрований. На жителя Перечина працівники поліції склали 3 адміністративні протоколи. Поліція закликає всіх водіїв неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, придержуватися швидкісного режиму, не робити ризикованих маневрів на дорозі та не сідати за кермо у нетверезому стані. Президент Володимир Зеленський вірить, що Україні вдасться уникнути другої хвилі коронавірусу, і тому школи зможуть відновити традиційне навчання із 1 вересня. Володимир Зеленський в коментарі журналістам під час робочої поїздки на Волинь заявив: «Готові до відкриття шкіл із вересня, віримо, що не буде другої хвилі коронавірусу, і діти зможуть навчатися в нормальній соціальній сфері і нормально спілкуватися». Водночас він сказав, що говорити про щось 100% наразі зарано, бо контролювати коронавірус по всьому світу дуже складно. За словами президента, в Україні більш-менш хвилі другої поки що немає, але людям варто бути обережними, щоб не зростала кількість нових хворих. Зеленський також додав, що Україна технічно не готова до дистанційного навчання, бо немає хорошого інтернету по всій країні. Вже традиційно до підтримки закарпатських військових долучається духовенство краю. Цими днями у Мукачеві представники Православної церкви України та Мукачевської греко-католицької єпархії освятили новозбудоване військове містечко. Подробиці в наступному матеріалі. Нещодавно додому на Закарпаття повернулася 128-ма окрема гірсько-штурмова бригада. І приємно, що у Мукачеві на представників підрозділів чекало відновлене військове містечко. Відкрито це було буквально нещодавно, перед тим, як бригада повернулася з району виконання завдань операції об'єднаних сил. Тому це було і приємно для військовослужбовців. Тут розміщатися будуть два батальйони. Важливо, що це не була реконструкція або ремонт капітальної якоїсь конкретної будівлі. Тут було реконструйовано цілковитий комплекс. Мова йде про дві казарми, про навчальний корпус, про сучасну їдальню. Особливий акцент був зроблений, знову ж таки, під час реконструкції і розбудови цього містечка на спортивно-здоровчому комплексі і майданчику сучасному. Цими днями здані в експлуатацію приміщення освітили представники Православної церкви України та Мукачівської греко-католицької єпархії. Укроплення та молитва мають захистити наших військовослужбовців не лише вдома, а й в зоні проведення бойових дій. Ми з великою радістю завжди відгукуємося на такі речі, які відбуваються тут в Мукачеві, в нашій 128-й бригаді. Завжди носимо їх в своєму серці, наших військових. Знаємо, що без їхньої допомоги, без того, що вони роблять, без їхньої жертви, ми не змогли би молитися під мирним небом тут у нас на Закарпатті і взагалі по цілій Україні. Тому хотів би завірити всіх наших військовослужбовців, що ви для нас є дуже дорогі, переживаємо за вас, молимося за вас. Це знаменний день не тільки для нас, як для священиків і для капеланів. В першу чергу це знаменний день для наших захисників вітчизни, для військовослужбовців, які повернулися вже на місце дислокації, зони проведення операції об'єднаних сил і вже будуть мати можливість в цих нових гарних будинках. Ми бачимо тут і гарні спортивні майданчики, і спортзали. І оздоровитися, і проживати, і набиратися тих сил заради того, аби далі охороняти усіх нас. Тому що, на жаль, ще війна триває, і нашим військовим потрібно якомога більше приділяти зараз уваги. Окроплення йорданською водою символізує очищення від усякого зла силою Ісуса Христа. Варто сподіватися, що це та молитва оберігатимуть наших військовослужбовців не лише на Закарпатті, а й на Сході.
На горі Піп-Іван сніговик посеред літа милується квітами червоної рути. На Чорногорі Піп-Іван на Рахівщині між квітами червоної рути ще лежить сніг. Позитивними фотографіями поділився Олександр Бельмега. Неймовірна краса оточує наш рідний край. Переконуємося у цьому знову і знову. Наразі у мене все, а вже завтра дивіться про наступне. Прикордонна служба, практика студентів. Сезон відпусток, як відпочивають закарпатці. На такій ноті завершую випуск новин. Далі для вас ще цікава інформація, тож не перемикайтеся. Бажаю вам хорошого настрою і бережіть себе. Бувайте!